От, і вірити росіянам, коли вони з одного боку благословляють на війну, щоб убивали мирних жителів, а з іншого боку хочуть показати, які вони, вибачте, святі, що вони от проти кровопролиття. Так треба дії якісь робити. Мені здається, отак. За Макіївку, скажімо так, з одного боку, звичайно, Путін винен. Бо ті новобранці, може, там такі ж самі молоді хлопці, як і наші, от гинуть з нашого боку. Але вони, вони вибрали бути нашими ворогами. І якщо ми не будемо знищувати ворогів, вони зайдуть в наші домівки і будуть нас вбивати. Це жахливо, це трагедія нашого століття. Тобто всі готуються. Достатньо згадати Новий рік, Київ, скільки там приблизно 40 шахідів. Це може статись, але протипожежна оборона наша, я так думаю, досить гарно підготовлена. Тому всі вже звикли, всі готові. Але це може статись. Из уст патриарха Кирилла редко звучит что-то адекватное, и я думаю, что это не больше, чем лицемерие. Я думаю, что на рождественские праздники можно ждать чего угодно, но, скорее всего, это будут удары не по военным целям каким-то, а по гражданской инфраструктуре, потому что Российская Федерация воевать на поле боя не умеет, может только пакостить обычным жителям.